Це колгосп «Прометей». Власник Микола Скорий тримає тут понад 200 корів на м'ясо. Переважно чорностроккату та червону степову породи. Ветеринарка Оксана Гавриш оглянула територію та худобу. Каже, корови по коліно в багнюці. Так бути не має. Корови содержаться в ужасному стані. Корови утримуються в жахливому стані. Мінімальна температура для утримання великої рогатої худоби – це плюс 7 градусів. Це при тому, що вони будуть перебувати на підлозі, підлога буде критою. Це не буде мокра земля, це не будуть вони такі брудні, не буде вим'я брудне. Анатолій Худина – колишній співробітник колгоспу. Це він оприлюднив фото та відео, на яких корови у занедбаному стані та на холоді перебувають на вулиці і не мають змоги стати на ноги. Проблема була в тому, що були 25-градусні морози, і ці корови просто так же само знаходилися, як зараз. Я розумію, що зараз вже не так холодно, і просто після тих морозів пішли дожді. Опять же, ці корови я зняв тоді, коли були морози, коли вони лежали на морозі. Вони просто лежали на відкритого неба. І коли були дожді, я тоді зняв, коли 3 чи 4 дні йшли дожді, вони так само ж тут ходили у цьому болоті. Це не людське содержання коров на 25-градусному морозі. Ветеринарка оцінює зовнішній вигляд тварин негативно. У них авітаміноз, у них перехолодження, це відразу видно. Вони скойовджені, худі. Тобто конституція, вони худенькі. Є тільні корови, у них взагалі маклок випирає. Тобто вона після отелення. Швидше за все вона може впасти на ноги, у неї буде післяпологовий перес. І як вони тут утримують ще телят? Це скорочує роки життя тварин. Тобто якщо корова може прожити 10-12 років, то тут, в таких умовах, вона буде жити 2-3 роки. Микола Скорий каже, корів утримує за спеціальною методикою. Є такий курганний спосіб содержання животних, безприязний. Просто робилося, особливо для скота насного направлення. Береться геобразна, викладається скарда геобразну форму, щоб скот мав право тільки захиститися від вітру. Оце саме головне. Власник корів каже, що для народження телят є спеціальне приміщення. Проте показати його відмовляється. Проговорюється, що частіше корови теляться просто неба, на багнюку. Ветеринара у штаті немає. На території є декілька навісів, проте вони не захищають від негоди та не мають настилу. Це одне з приміщень, де корови можуть заховатися від негоди. Проте, за словами ветеринара, приміщення має бути перекрите з 3 сторін. Тут лише з 2. Крім того, всередині багнюка. Тут немає приміщень, де тварини можуть сховатися від сонця, від спеки, від снігу, від морозів. Тобто ці камери, які він показує власник, вони всі мають, вони не закриті стінами. Тобто лише криша і не на всіх тварин. Тут 300 тварин і ми порахували, що можливо близько 100 можуть сховатися під дах. Але це все одно не захистить їх від морозів. -20, тварини мерзнуть, в них мерзнуть ноги, вони потім отримують хвороби суглобів. Зоозахисники написали звернення до Держпродспоживслужби з проханням дослідити матеріали справи та здійснити позаплановий захід Держконтролю. Відповідь очікують. Крім того, на публікацію ЗМІ стосовно утримання корів відреагували правоохоронці. Розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Жорстоке поводження з тваринами карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.